Про стан дитячої захворюваності на Буковині у 2014 році розповіли сьогодні заступник директора департаменту, начальник управління організації та розвитку лікувально-профілактичної допомоги населенню, департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації Марія Поліщук та головний позаштатний педіатр департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації Оксана Знак. Перше місце серед дитячих хвороб в нашому регіоні займають захворювання органів дихання. Вони є сезонними, зауважує Марія Поліщук. У нас є практично щорічно сезонні спалахи, це респіраторні інфекції, це бронхіти, це пневмонії у дітей, які є. Далі друге місце традиційно займають хвороби органів травлення. І третє місце по черзі. Тобто, якщо ми будемо говорити про захворюваність, це хвороби шкіри. Якщо ми будемо говорити про поширеність хвороб, то це хвороби органів травлення, хвороби ендокринної системи, перепрошую. Станом на кінець 2014 року у нашій області налічувалось 4050 діток з інвалідністю, повідомила Оксана Знак. Левову частку серед причин інвалідності серед дітей займають вроджені вади розвитку, розлади психіки та поведінки та нервові захворювання. Це такі три основних причини дитячої інвалідності, які складають приблизно 70% всіх дітей-інвалідів, які спостерігаються у лікарів в нашій області. Дітей з вродженими вадами розвитку найбільше, це більше тисячі дітей, 1100. Якщо бути точнішими, займають завжди вони традиційно, з року в рік займають такі розлади, такі вроджені аномалії, перше рангове місце. Це різні вроджені вади органів і систем, і серед іншого якісь хромосомні такі порушення. Хвороба Дауна, добре вам відома. У нас в області налічується 215 дітей за підсумками минулого року. Приблизно щороку вперше народжується 18-20 діток з хворобою Дауна. Це те, що стосується вроджених аномалій розвитку. Розлади психіки та поведінки, нервові захворювання займають друге рангове місце серед структур дитячої інвалідності. Розуміємо, що велика кількість дітей з дитячим церебральним паралічем, які складають в основному левову частку дітей з хворобами нервової системи, це всього 467 дітей з хворобою ДЦП, дитячим церебральним паралічем, якщо бути так. І з них дітей-інвалідів 385 діток. Зберігаються у нашій області високий показник дитячої смертності через нещасні випадки, тоді як загальна картина смертності є помірною в порівнянні з загальноукраїнською. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.